за 2 години, 2,5 години повинні закінчити. Ніхто нікого ганяти нікуди не буде. Скільки за скільки часу зможемо закінчити, за скільки зможемо. Але наше завдання полягає в тому, щоб кожна людина, яка знаходиться в цьому залі, знала, що робить, як робити і чому це потрібно робити. Якщо хтось не буде знати, приходить до мене, якщо я не донесу так інформацію, значить я не зміг правильно построїти свою побудувати свою роботу. Це перше. Я хотів би ще вас, ну, скажімо, попросити прохання. Я російськомовний, тому якщо будуть якісь російські слова, щоб ви до мене не, ну, скажімо, прискіпливо не відносилися. І так, поїхали. Наша організація в Україні, по-перше, є 14 тисяч громадських організацій і 262 політичних партії. Більше 14 тисяч громадських організацій, 262 політичні партії. Хорошо це чи погано? Я думаю, що це хорошо. Чому? Тому що люди вже розуміють, що потрібно щось робити. І 262 політичні партії, які працюють від виборів до виборів. Яка політична партія зараз щось робить? Малесенькі громадські організації щось роблять. Там будинок не так построїли, там дерево скоряли, там то політичні партії покажуть, чекають нових виборів. Тільки в одному Києві 14 комітетів народного контролю. Хорошо це чи погано? Кожна громадська організація заточена під його лідера. Хтось хоче стати председателем сільської ради, хтось хоче стати депутатом Верховної Ради, хтось хоче стати якимось керівником обласного якогось підрозділу, чи міського, чи районного. Наша організація має зовсім іншу форму. І тому я дуже просив би вас уважно прослухати. Якщо є питання, записуйте собі їх. Я відповім на всі питання. Але я думаю, що до кінця моєї розмови майже на всі питання ви отримаєте відповіді. Наша організація, ну і ми зробимо перерив через 2-2,5 години, коли ми закінчимо, і потім проведемо збори нашої організації. Це бере приблизно 30-40 хвилин до часу. Якщо заперечень проти такої роботи немає, якщо немає, то ми можемо вже приступити до роботи. Немає, так? Ще раз Єворський Володимир Миколайович, голова Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська рада народного контролю, комітет народного контролю. Кожна організація несе якісь свої ідеї. І ми були створені, подали заявку на реєстрацію 20 квітня 2014 року, а нас зареєстрували 6 травня 2014 року. 6 травня – це так совпало, що це день Юрів день або день Георгія Побєдоносця, який в Київській Русі був захистом від держави і людей, які в цій державі знаходяться. Так що в нас трошки якась, якби в нашій організації, є трошки така знаменна дата. Наше встановлення було досить складне, тому що після того, що було на Майдані, після цього шуму і так далі, було куча майданних організацій, куча всяких рухів і так далі, і так далі. Але це все розвіялося. Наша організація залишилася. І нас вже запрошують якості експертів, і ще. Тобто всі організації потухли, ми якраз тільки набираємо побороти, і нам треба скільки людей, що просто люди навіть не розуміють, нічого скільки людей збирати. А ми говоримо, що наша організація повинна розвиватися. Що собі представляє люба громадська організація, чи політичний рух, чи політична ще якась, скажімо, структура? Вони говорять, давайте об'єднуватися. От давайте як об'єднаємося з загальними зусиллями, ми зможемо перемогти корупцію і так далі. Питання, якщо в літаку летить 800 професорів, скажімо, врачів, а льотчик помер за штурвалом, 800 врачів посадять цей літак. Тому питання в чому? Можна зібратися в кучу скільки угодно. Питання, для чого? Тому люба організація, вона повинна мати дві складові, вдох-видох, як блюдце з чашкою, як каструля з борщом. Каструля – це організаційна частина, борщ – це смислова нагрузка. Якщо ми не знаємо, на що ми зібралися, на що це робити?
Але ми повинні бути зібрані організаційно. Тому я зараз розповім повільно наші бачення цього процесу. Всі розуміють, підійдіть в будь-яку організацію, всі розуміють, хто винуватий і що потрібно робити. Винувати правительство, винувати міліція, винувати прокуратура, винувати президент, винувати Верховна Рада. Що треба зробити? Розігнати, розстріляти, нагнати, взривами взяти, заколоти і так далі. Я завжди таким людям говорю, якщо ви знаєте, що це правда, що треба їх нагнати. Ви це знаєте, так? А чого ви це не робите? Ви це вже знаєте, беріть і робіть. У нас дуже багато диванних політиків. Сидять на дивані, оце якби ми прийшли, ми б їх би не дали, або, а саме потім піде холодильник відкрив, взяв кусовку обласи, з'їв на цьому спокоївся. Тому ми, наша організація говорить наступне, що відповідно до 5 статті Конституції головним сувереном і носієм влади в Україні є народ. Точка. Ще раз повторюю. Відповідно до 5 статті Конституції, купляєте Конституцію, читаєте, там написано, що головним сувереном і носієм влади в Україні є народ. Точка. Тоді питання. Якщо народ носій влади, то чого він її не використовує? Він носій влади. Якщо в мене є права, але я їх не використовую, в мене їх немає. Якщо в мене є машина, а я нею не користуюся, автомобіль, в мене його немає. Якщо ви маєте, люди мають право, але не знають, що з цим правом робити, в них його немає. У народу ніхто права не відбирав. Хто такий представник сільсовєта, голова райради, голова держадміністрації, скажімо, начальник облуправління чи головний міліціант області чи району? Ви не повірите, хто це такий. Ця людина називається, ви навіть забули це слово, але ця людина називається держслужбовець. Це держслужбовець. І держслужбовець не має права від свого імені щось качати. Він цього-навсього використовує своє службове становище. Точка. Тому ми вибираємо представницькі органи влади, ми обираємо президента. Ми думаємо, що ми обираємо, і вони виконують волю виборців. Але вибираємо не ми. Вибираємо той, хто платить гроші. А ми просто за крупу, там, за смалець, за дуст чи за мило. Просто там віддаємо свої голоси, бо навіть не один з нами так зараховують. Тому для виборців вони працюють. А для нас з вами вони не збираються працювати. Ми не проти держави. Я ніколи не говорю, що Комітет народного контролю – це проти держави. Ми говоримо про те, що ми підтримуємо державу. Дуже підтримуємо. Президент сказав, що кожна людина повинна жити щасливо. Він сказав, так, да, ми підтримуємо. Він сказав, що не повинна бути корупції. Він сказав, так, да, ми це підтримуємо. Проти чого ми? Ми проти конкретної посадової особи, яка по політичним квотам чи спискам прийшла до якогось службового, скажімо, крісла. Задача нашої організації навіть не в тому, щоб ми побачили, що не так. Вже 25 років все не так. Я не буду все переліковувати, ми всі живемо в Україні, і я маю одну інформацію, ви маєте другу інформацію. Але, в принципі, ми пливемо в одні ті самі лодки. На сьогоднішній день ні одна галузь народного господарства не скаже, що, скажімо, ми освіту захоронили, зато наука в нас піднялася так, що немає меж. Бо, скажімо, охорона здоров'я піднялася, що немає меж. Ми недавно проводили на телеканалі зустріч, значить, по охороні, що робиться в охороні здоров'я. Нам скажу, там, скажімо, декілька слів. По даних, які має наша організація, 58 тисяч людей щомісячно уходить на ту сторону землі, смертність перевищає народу. На сьогоднішній день, кожен день 20 людей захворює раком, а 10 людей помирає. На сьогоднішній день у нас епідемія туберкульозу, у нас 1% населення туберкульозні. Їдете в тролейбусі чи зайшли в кафе попити кофе, і ніхто серед цих сидячих, і вашої рідні, і ваших дітей, внуків від цього не застрахований. Так що не треба думати, що воно десь не відбувається з кожним із нас. На сьогоднішній день Україна займає перше місце в Європі і друге місце в світі по смертності населення по туберкульозу. На сьогоднішній день кожну годину 4 туберкульозника помирає. Що таке туберкульозне захворювання? Туберкульозне захворювання – це у людей не вистачає білково-ліпідного харчування.
Країна, яка має найкращі чорноземи в світі, люди помирають від недоїдання. Чому? Тому що ООН визначилося, якщо людина в день харчується менше, як на 5 доларів, вона знаходиться за межею нищенства. 5 доларів на 30 днів – це 150 доларів, умножити на 2,5 – це 4 тисячі гривень людина повинна використовувати на харчування. Нам дають 1200 гривень пенсії, із них 800-900 ми платимо ЖКХ. Ми це знаємо, знаємо. А чому нічого не робимо? Спасибо. Ми сьогодні п'ємо ржаву воду? П'ємо. Платимо як заробітну плату? Чому? Без лоха і жизнь плоха. На сьогоднішній день йдуть якби бойові дії на Сході, а в нас об'єкти гражданської оборони, цивільної оборони продані, підбутики і так далі. А де ми знаходимося? І так далі. Якщо ми думаємо, що прийде хтось такий і нам вирішить життя, то мені дуже приємно, але прийдіть додому, підніміть одягу, коли дитина спить, у нього немає майбутнього. І я не буду агітувати цих людей, які знаходяться в універсалі, бо ми вже зібралися. І нема чого агітувати вас. Це я через вас хочу донести цю інформацію до всіх інших людей. Але наше завдання не говорити, що які всі дурні, як це все хорошо чи погано, і все по сравненню з чим-то. Одна волосина на голові – це мало, одна волосина в супі – це багато. Ми не для цього зібралися. Ми говоримо про наступне. Ми говоримо про те, що наша організація має дотичне до всього. До освіти, до науки, до культури, до охорони здоров'я, до міліції, до прокуратури, до всіх структур. Тому що народ платить їм гроші за це. Якщо мер міста чи, скажімо, якийсь держслужбовець оказався нечистий на руку, то всі говорять, що люба громадська організація повинна взяти війники, тазики, відра, гепать, ганять, кричать, і все-таки заставить його нагнати з роботи, тому що ця людина краде гроші. Комітет народного контролю говорить про наступне. Мер міста вкрав, начальник міліції міста сів. Міністр украв, генпрокурор сів. Чому? Ми їм платимо гроші за те, щоб вони ганяли мишей. Якщо вони їх не ганяють, ми повинні нагнати їх. Чому? Тому що ми народ і ми головний суверен і носій влади. Але чому ми це не можемо зробити? Тому що зараз зробили політичні, соціалістичні, ще якісь партії для того, щоб оцей рух прийшов, нагнав комуняк. Комуняк прийшов, ці голубі знагнали комуняк, біло-голублакитні, там ще. Питання в чому? Питання в тому, щоб роз'єднати неумного хохла. На сьогоднішній день в наших паспортах немає національності. Ми всі українці, громадяни України. Киргиз – громадянин України, турок – громадянин України, молдаванин – громадянин України, росіянин – громадянин України – це хорошо. Але чому нас виключили національність? Тому що, коли Україна вийшла з складу СРСР, Декларація про державний суверенітет, а тепер в 13 статті Конституції написано, що ще континентальні шельфи, всі научні розробки, річки, моря, промисловий комплекс належать українському народові. І це написано в 13 статті Конституції. Українському народові належить. Але перша же Верховна Рада, яку Україна не собирала, вона прийшла із СРСР, вместо закону про націоналізацію, був прийнятий закон про приватизацію. І весь Чорноморський флот, який був перший в Європі, другий в світі, пішов в небитіє. А скільки складських приміщень, скільки гостинічних комплексів пішло в небитіє. Всі авіалінії, авіаперевозки, всі найпотужніші заводи, все зразу стало в небитіє. Чому? Перший юридичний нігілізм, а друге, тому що хтось там вирішує, от сволочі, хай вони вирішують. Тому наше питання зараз, дати спочатку пропозиції влади. Я не можу сказати на сьогоднішній день, що кожен держслужбовець – це вор. Це буде абсолютно неправда і нечесно з моєї сторони. Тому що є дуже хороші люди. І наше завдання Комітету народного контролю спочатку – включитися в соціально-економічний розвиток кожного регіону. Наше завдання – включитися в соціально-економічний розвиток кожного регіону. Яким чином?
По-перше, ми повинні знати, що таке контроль і до яких пір ми нужні, а коли ми вже не нужні. Ми не можемо бути баластом, тому що є таке прислів'я, що коли собака нюх втрачає, вона цього не помічає, а помічає тільки ті, хто йдуть за нею в гості. Тому ми повинні бути на острії восприйняття відчуття до тих пір, поки ми нужні. Тому ми говоримо, що ми маємо дотичне до всього. Так? А саме головне – до розвитку соціально-економічного розвитку кожного регіону. Що таке контроль? Контроль – це два слова. Це гроші і час. Якщо я приїхав копати дачу на два дні, десь під Полтавою, і я не встигаю перекопати цю дачу, то я або додаю собі час, остаюся ще на два дні, або когось нанімаю сусідів, щоб мені допомогли перекопати. Які ще є варіанти? Все. Але що таке контроль? Контроль – це об'єктивно, прозоро і своєчасно. Я себе контролюю тоді, коли я йду кудись. Якщо я нікуди не йду, що мені контролювати? Ми не можемо проконтролювати ні одну ще структуру державну, тому що вона нікуди не йде. Вона ніяких перед собою не ставить програм. Контролюйте структуру, яка нікуди не йде. Тому наше завдання, будь ласка, якщо можна, якщо це твоє поле. Я дуже просив, будь ласка, провірте ще, щоб це не вирікало, тому що всі слухають. Я не дуже швидко розмовляю, тому будь ласка, може там підкладку десь? Я дуже не хочу. Добре. Бачите, скільки одна куртка може пролізати. Поїхали. Наше завдання – включитися в соціально-економічний розвиток. Що це значить включити людей в соціально-економічний розвиток? Це значить, що не наші ізбранники, які пройшли в облраду і потім по 500 гектарів уход угоді роздали, там, якісь ліса роздали ще. Хто це дозволяв обласній раді робити? Тому наша задача включити народ в соціально-економічний розвиток. Що це значить? Це значить включити народ в розробку, соціальне прийняття рішень, виконання цих рішень і в контроль за ходом виконання цих рішень. Тобто ми повинні включитися в три частини. Для цього ми повинні донести свої бачення до всіх людей в регіоні. Ну, будь ласка, не прийшов. Ну. Все, повиключали, це ж виключали, щоб не було. Витягніть акумулятор, якщо не вмієте виключитися, це все одно. Що це значить включитися в соціально-економічний розвиток? Наша організація має якусь структуру, дуже жорстку. Чому? Тому що зараз не до сміху. Це було б дуже смішно, якби не було так грустно. Ми побудовані наступним чином. Ми призначаємо, оця рука, яка тут розмахує, призначає голову обласного комітету народного контролю, який на себе підбирає заступників не для себе, а для організації, по своєму духу. Підбирає заступників і підбирає керівника міста, тобто своїх заступників, і район. І керівник району підбирає собі своїх заступників. Які заступники? Заступник організаційних питань, який є правою рукою керівника, він повинен підбирати кадри і перевіряє, що це за кадри. Заступник з ЗМІ, з питань засобів масової інформації. Ця людина повинна підписати меморандуми щодо співпраці з іншими громадськими організаціями. І ця людина повинна все зробити для того, щоб наші ідеї були донесені до кожного жителя Полтавської області, в кожному районі через місцеві газети. Тобто в кожному районі повинен бути керівник, заступник по ЗМІ. У нас дуже багато є напрацювань, і ми повинні це доносити. В кожному районі, людина в селі читає тільки районну газету, і то одну, і канал 1+1, все. І ми якось їм повинні донести, що ми є. А для цього ми не просто повинні розказати, що ми є, а що ми зробили на сьогоднішній день. Давайте не будемо кривити душою перед собою. На сьогоднішній день люди, які знаходяться в зонах
позбавлення волі, їх держава, держава, за рахунок держави вони сидять, так? Люди, які, дітки, які ходять в школу, вони їх батьки харчують. Значить, ті, хто знаходиться в зонах позбавлення волі, тих за цим піклується держава, а за маленькими дітьми ми піклуємося самі. На сьогоднішній день держава виділила гроші на автобуси, шкільні автобуси, грошей немає і автобусів немає. І малесенькі дітки ходять з портфеликами 3-5-7 кілометрів в школу і мають сколіоз позвоночника. Куди ми дивимося? Я ж жінок, ну до жінок це відношення немає, тому що жінка і так. Я говорю до мужика, який знає, що треба щось робити, і сидить вдома, нічого не робить при цьому. На сьогоднішній день держава виділяє кошти на охорону здоров'я, і область, і район отримує державні кошти. Ви зайдіть в лікарню і скажіть, де на стінці написано, що в лікарні після аварій, після дорожньо-транспортних пригод, коли апендицит, там, серце, там, скажімо, інсульт, інфаркт, сахарний діабет, це лікує держава безкоштовно. А оці хвороби лікуєте самі, тому що держава не має коштів. Всі хвороби лікуєте самі, тоді куди йдуть кошти? Тому ми, як Комітет народного контролю, хочемо включити максимальну кількість людей. Яким чином ми цих людей повинні включити? Я вам пропоную кожному з вас вийти сюди на площу і сказати, давайте будемо об'єднуватися, вони стануть на вас, будуть дивитися. Ну, хтось вже кричить, може, що там з ним случилося. А чого об'єднуємося? Верховна Рада краде, прем'єр-міністр краде. А вони скажуть, ну, а ти що пропонуєш? От давайте об'єднаємося, щоб вони не крали. Вони скажуть, а, ти йдеш до корита, і дивіться. Тому що неоднократно вже протягом цих років нас неоднократно ставили в незручне положення. Тому ми пропонуємо геть наступне. Ми говоримо про те, що ми повинні відкрити громадські приймальні комітету народного контролю в кожному районі України. Ми повинні відкрити громадські приймальні комітету народного контролю в кожному районі області України. Чим відрізняється приймальне комітету народного контролю від інших громадських приймалок? Тим, що громадська приймальня депутата Верховної Ради чи любого другого депутата, вона создана на деньги депутата і на період його виборів, а далі йдіть акцентам. А ми говоримо про те, що це повинна бути системна робота нашої організації. Що мається в виду? На сьогоднішній день до нас дуже багато людей звертається, я вже навіть не хочу, ну, багато, кожен день, ну, лучше б не зверталися. Кожен день така йде інформація, що не саме краще. Наша задача – захистити конкретного бізнесмена, комерсанта, фермера і людину, яка робить вікна, там, двері і так далі. Чому? Тому що комбайни одіжмуть запросто, автотранспорт одіжмуть запросто, кіоск одіжмуть запросто, магазин одіжмуть запросто, і людині нема куди йти. Значить, я розмовляю з фермерами під Верховною Радою, але коли я сказав, що я комітет народного контролю, вони розвернулися, не дуже хотіли з мене спілкуватися. Але до тих пір, поки я не представляюся, вони сказали, що я з Дніпропетровської області, а я з Запорізької області, а я з Черкаської області. Люди взяли кредити у банках, посіяли зернові, зернові дозріли, загнали комбайни депутати і їхні структури, викосили зерно. Хто встиг вибігти на поле, його там похоронили. Хто не спів вибігти, прийшов, написав заяву міліцію, міліція заяву не приймає. У нас 22% суїцидів. Куди діватися людині, яка взяла кредит, а банк, вмісто того, щоб давати суди судовиконавцю, устроює колекторні групи, колекторні компанії. А колекторна компанія – це бандюковська група. Якщо людина виплатила за будинок 80%, а далі його нагнали з роботи, він не може доплатити, то колектор задаром це відбирає і ділиться з банкіром. І міліціянт, і прокуратура навіть не збираються щось робити. Питання, а чому не збираються робити? Тому що вони обслужують народ, а не населення. Яка різниця між народом і населенням? Народ – це адміністрація президента, Верховна Рада, Кабінет міністрів. А то, що порпується в мусорних баках, просить роботи, просить там ще що-небудь, якийсь льгот, то населення. Населення мало коли стає народом, тому що населення завжди друг другу завидує. А народ завжди спаяний, вони дуже чітко виконують вказівки, які є.
Тому, щоб населення стало народом, повинні визначати свої, піднімати свої здібності. Але ще раз говорю, ми не проти держави, ми це повинні розуміти. Не за підтримку держави. Тому, коли ми точно захистимо фермера і так далі, далі ми створюємо юридичний супровід в кожному районі, та народного контролю. Тобто на нас люди не звертаються. Ми не можемо захистити, якщо це не член Комітету народного контролю. Є юридичні консультації, і захищайтеся. Чим відлічається приймальна Комітету народного контролю? Вона заключається тим, що людей, яких ми призначаємо керівниками в громадську приймальню, вони повинні бути приватними підприємцями, і вони повинні бути членами організації. Для чого? Для того, що вони повинні отримати гроші за послуги. За ці послуги ми можемо частково тримати громад нашу організацію. Другими словами, ми не говоримо, от дайте нам гроші, ми як прийдемо, ми таке там зробимо. Ми повинні самі на себе заробляти гроші і самі себе фінансово тримати. Яким чином? Оказуючи послуги по захисту. Ми оказуємо послуги по захисту. Але чим ми відлічаємося? Наприклад, до мене звернулося, скажімо, школу захотіли розігнати школьників в одному із районів Київської області і построїти торгово-розлюкательний центр, бо це коло річки, а школьників розіслати по другим школам, які знаходяться в цьому місті. І прийшли, Владимир Ніколаєвич, давайте ми напишемо письмо міністру і прокуратуру, що це мер таке робить. Я говорю, ну до 2943 року ви, може, відповідь отримаєте. Або ще через 6 років, що вони розглядають це питання, потім будуть перевибори. Чим треба якась інша? Інший якийсь результат. Вона говорить, ну, звісно, треба інший результат. Я говорю, тоді оцих дітей, скільки там діток учиться? 310 чоловік. Ну, я говорю, ну, хоча б 500 батьків там є. Ну, є. Хай ці батьки стануть членами Комітету народного контролю. Вони зайдуть до мера з посвідченнями. Чому посвідчення? Тому що посвідчення ідентифікує. А так, якщо ти прийшов сам, хто ти, член народного контролю, а ну, покажи документ, немає. Йдемо до нас в райвідділок, ми визначимося, хто ти такий. А після райвідділку вони достатньо чітко визначаються і так далі. Тому ми сказали наступним чином, хай ці 500 батьків збираються, зайдуть до мера в кабінет, відійдуть камеру і в лобову, хай батьки запитають його, що це він таке придумав. Не повірите, не встигли вони зайти, мер сказав, що це були тільки предположення і нічого ми навіть такого не хотіли робити. Ми не говоримо про те, що ми повинні йти на крайні дії, палити камери, там, бити вікна. Це не наш стиль, тому що система повинна бути керована. Ми повинні бути в керованій системі, тому ми спочатку повинні захистити кожного фермера, підприємця і так далі. Ми захистимо одного, двох, трьох людей, і вже інформація про нашу організацію піде, що це дієва інформація, яка може захищатися. На щастя, щоб ви знали, ще не одного діло, то, щоб я не злазив, значить, юристи Комітету народного контролю ні один суд ми ще не програли. Тому що якщо говорять, що це юрист Комітету народного контролю, то суддя вже дивиться відповідно до чинного законодавства, як потрібно робити. Хоча тут, ну, скажімо, навіть чинне законодавство, я вам сказав, що, наприклад, в нас немає національності українець, а в всьому світі є. І ми поставимо друге питання про те, що зараз видають паспорта нові, там теж національності немає. Задача справиться чого? У Молдавії, що він молдаванин, у турків, що він турок, у китайців, що він китаєв, китайця в Україні цього немає. Друге питання. У нас є в господарському кодексі, в цивільному кодексі дві особи. Юридичні і фізичні особи. Юридичні і фізичні особи. Хто така фізична особа? Фізична особа по цивільному праву – це раб. А там написано, що це цивільний кодекс на базі Конституції. А в Конституції, другий розділ, говорить про те, що права і обов'язки людини і громадянина. А там немає юридичних і фізичних ліс, там права і обов'язки людини і громадянина. В чому різниця? Я, скажімо, пів слова скажу, хто не юристи, чим відлічається людина від громадянина. Ви подумаєте, якісь такі заумні речі. Людина – це хто в Україні є, білорус приїхав, німець на курорт, там, ще, скажімо, хтось пересікає нашу отечество, тому що транзитний груз якийсь відзе. Це людина. А ті, хто проживають на цій території – це громадянин. Там немає фізичної особи. А чого це так зробило? Тому що
коли всі, все належить українському народу, то це все ми повинні були перерахувати, і кожен повинен мати від цього дивіденд. Не Ахметов, Фірташ і скажімо, Коломойський, і ще, а ми з вами. А чому ми це не маємо? Це вже наші проблеми, чому ми це не маємо. Тому ми повинні вивчити це, що ми, на що ми маємо право, на що ми не маємо право. Для цього ми створюємо вертикальну організацію, щоб ви розуміли, для чого ми створюємо. Я зустрічався з хлопцями із АТО, із, в Києві, із афганцями в Києві, ну, з афганцями у нас було трошки мало розмов, а з атовцями у нас були розмови. Я говорю, давайте об'єднуватися. А вони говорять, а чим ви нам допоможете? Я говорю, ви що, каліки? Всі чи що? Ви коли стояли на... Ви як чиї права захищаєте? Ми захищаємо права АТО. Я говорю, коли ви стояли на Донецьку, Луганську, ви захищали отечество. А зараз ви захищаєте себе? Бабушки, дідушки помирають, у молоді немає робочих місць. Із 14 мільйонів людей 7 мільйонів працює за кордоном. Людям, кому за 50 років виключили з роботи. Ми загубили всі токаря, фрезеровщика і так далі. Ми загубили все підприємство, а ви себе захищаєте. Хто ви після цього? Хуже, ніж пенсіонери. Ми пенсіонери захищаємо, ще й вас будемо захищати добавку. Тому ми об'єднуємо всіх – пенсіонера, держслужбовця, балерину, студента, науковця. Чим ми об'єднуємо? Чим ми їх можемо об'єднати? Яка мотивація обща є? Тих, що у нас всіх одинаково граблять. Тому ми їх об'єднуємо. Для чого? Ми говоримо про те, що є громадські організації, які опікуються екологією, пенсіонерами, там, юристами, адвокатами, ми говоримо, давайте збираємося разом, місті, ми поможемо і вам, а ви, коли будете виступати, ми будемо виступати, допомагайте нам, але вони нам не допоможуть. Для чого вони нам потрібні? Нам потрібні їхні знання, тому що там, як правило, якась кучка професіоналів збирається. Тому ми говоримо, коли ми створюємо районний комітет народного контролю, то які повинні бути документи на кожен відокремлений підрозділ, тому що ми організація. І оскільки я юрист і розумію, що це все повинно бути юридично оформлено, то в нас наступні вимоги до кожного. Оскільки хто юрист розуміє, що наша організація є одна юридична особа, то державотворець сказав, що організація повинна мати відокремлені підрозділи. Всі політичні партії мають 400 відокремлених підрозділів, там чи 200. А в нас жорстка вертикальна структура. Є керівник області, керівник міста, керівник району, його заступники. Для чого це зроблено? Для того, що кожен в своєму напрямку повинен забирати відповідних фахівців. Що я маю в виду? Ми повинні зібрати кращих серед кращих людей. Мене питають, а якщо він був рухович чи комуніст, чи, скажімо, голубо-блакитний? Я говорю, він киргиз чи українець? Якщо він говорить, що право належить українському народові, а державі лише закон, то він наш. І нам потрібні знання цієї людини. Чому? Тому що кожна людина, вона не з неба впала, вона має своїх друзів. Друг мого друга, мій друг. Коли ми захищаємо фермерів, ми тебе, Петя, захистили, беру Васю, захищаємо Ніну. Петя, Вася, Ніна, захищаємо Колю. Петя, Вася, Коля, Ніна, захищаємо там Івана. І тоді збирається група людей. Для чого ми цю групу збираємо людей? Нічого. Щоб вони були? Ні, ми ставимо завдання включити цих людей в соціально-економічний розвиток кожного району. А що це значить? Немає школи, не оплачується, не отоплюється садик, закрили якусь лікарню без відома населення. Всі будуть збирати кучу територіальної громади, нужно це чи не нужно, але зганять будуть кучу і так далі. І ми повинні визначитися, наскільки це правильно, неправильно і так далі. Розробляється план соціально-економічного розвитку. Определяється бюджет. Люди не вміють цього робити, не знають обичні люди, як бюджет контролювати. Але є люди, які вже були депутатами, сільрад, райрад, міськрад і так далі. Перше, ці люди вже приймали участь в перегонах. Друге, це соціально активні люди. Третє, вони розуміють, як це зробити. Тому наша задача – створити таку організацію, щоб вона на місці розбирала питання, які цікавлять тільки цей район. В одному районі ліса вирубують, в другому районі в Одесі землі дерибанять біля моря, в третьому,
скажімо, Херсонської області, три чоловіка все Дніпро зайняло, 300 квадратних кілометрів і так далі. А де ми є? От тому ми повинні зібрати цих людей і включити їх в плани соціально-економічного розвитку. Коли є така організація, то до неї, як бабочки на світ, прийдуть другі люди, достатньо активні. Друг мого друга – мій друг, тому по цьому принципу ми створюємо теплу організацію. Ми повинні бути командою зірок, тому що в нас командна гра. Саме краща людина повинна привести до себе найкращу людину. Якщо є один керівник, і крім нього більш нікого немає, то це не той баран, який веде стадо. Хоч і грубо сказав, але ви повинні розуміти, що людина повинна за собою вести других людей. Тому ці люди, які живуть в районі, їм зараз немає куди йти. А так будуть в організації, ми повинні їх збирати, керівники району повинні їх збирати на зустрічі, обсуждати, які питання ми будемо брати на контроль. Тобто, наприклад, взяти два питання, три питання, скажімо, шкільний автобус, там, скажімо, немає води в районі, чи, скажімо, там газ, додають газ в воздух і там газ не гріє. Взяли три питання на контроль. Ми не можемо взяти кілограм ковбаси і зразу засунути її в живіт. Ми взяти повинні відкусити і з'їсти. Тобто ми повинні взяти ті питання, які ми в спромозі вирішити і донести це до людей. Питання не в тому, щоб когось нагнати, розігнати. Питання в тому, щоб місті з райдержа, адміністрацією, райрадою включитися в питання розвитку цього регіону. Як ми захищаємо, вертаючись назад, в громадське приймання? До нас звернулася, наприклад, людина, що її звільнили з роботи. Наприклад, Куча, там, наприклад, був директором ЗАГСа, його просто звільнили, тому що іде Віціля, бо в мене є кум, який буде вмісто тебе директора ЗАГСа. Коли до нас людина приходить, і ми бачимо, що його звільнили так, як я вам розказав, і є на то відповідні документи, ми розуміємо, що це так, то з однієї сторони ми пишемо позовну заяву в суд, якщо потрібно, прокуратуру, а третє питання ми організаційно пишемо голові обласної структури, щоб нагнав цього районного професора з його займаної посади. Якщо він його цього не ганяє, то ми от цього блокуємо і наганяємо його з роботи. Бо він не управляє своєю структурою. Але якщо у нас 6 чоловік, то ми нічого не робимо. А якщо, скажімо, в кожному районі буде 1500 людей, то ми можемо робити все. Ну не все, що ми хочемо, а те, що буде для отечества і по-настоящему. Тобто ми робимо команду. Це сама перша наша птичка в нашій роботі. Їх дуже багато, але ми зосередимося тільки на трьох. Тому що вас просто замучує, і я залю вам скільки інформації, що вона у вас просто виліться з голови. Це перший кусочок, який ми закінчуємо. Другими словами, ми беремо керівників областей, міст, районів, вони до себе беруть заступників з цих напрямків, які я сказав. П'ятого, я не назвав це заступник по роботі з молоддю, тому що молодь не включили в соціум, тому що діти закінчують вузи, але їм не дають робочі місця. Вони не можуть купити собі будинок, вони не можуть вийти заміж чи жениться, тому що в них немає грошей. Дітки, які родяться, їх ніхто не лікує, в нас саме висока дитяча смертність в Європі, це в нашій рідній Україні. А де ми, родителі? Це ж воно там сусіда померла, воно на тій вулиці померла. А це ж в нас не касається, дядь. Касається до всіх, я кажу. Тому ми повинні мати таку ємкость відносин душі, щоб ми помістили в себе інших людей. І навіть та людина, яка нас не підтримує, вона все одно українець. Ми повинні, як будь-яка велика волна, маленька волна цепляється за кожний камінчик, а велика волна перекатується і робить свої справи. Ми повинні перед собою ставити цілі. Тобто, саме перше, ми повинні організуватися. І це відноситься до всіх керівників областей в першу чергу. Якщо керівник області знайде собі 5 заступників, бойових, але це вимога 5, а їх може більше. Може бути заступник з екології, заступник з освіти, заступник. По галузям, які є в області народного господарства. Але ми пропонуємо керівнику області, керівникам міст і районів до себе в команду залучати зірок. Тобто, це людина на пенсії, але він був дуже хороший землевпорядник, а це був хороший директор школи, а це був хороший голова райради, а це був хороший, скажімо, заступник райвідділку міліції. Ми цих людей повинні залучити до себе. Чому? Тому що це фахівці,
А кожен фахівець має свою команду, яка вам дасть відповідь на якісь конкретні питання. Наприклад, ну, є в одному місці, до мене звернулися, взяли був стадіон, на цей стадіон виділили енну суму грошей, на цей стадіон вивезли, скажімо, з десяток КАМАЗів, розбомбили цей стадіон, гроші розклали, розкрали, стадіона немає, грошей немає, і діти тепер там не можуть відпочивати. Як ми на це реагуємо? Може вийти керівник і сказати, от його пересити, що це ви наробили? Ми говоримо наступне. Ми говоримо, ви повинні взяти людей, які фахівці, там, скажімо, землепорядники, там, скажімо, працівники служб з відповідних структур, які проєктували це все далі, які на пенсії, але вони повинні дати своє фахове заключення. А колись фахове заключення голови комітету, району, міста чи області, то з цим фаховим заключенням, з листом комітету народного контролю, ми тоді звертаємося в прокуратуру, міліцію чи в облраду, і ми дивимося, хто за це відповідає. Наприклад, в одній з областей дали в місто 37 мільйонів гривень для оплати як дотації, як субсидії, а їх повернули назад, тому що руководителі не встигли їх оприходувати і вернулися державі. Розумієте, да? Там без субсидій сидять, а тут вернули. Тому наша задача, хто за це відповідає, кого притягнути до відповідальності, в тому числі кримінальні. Але хто це спитає? Хто-небудь з вас один зайдіть, підійдіть, наб'ють там місто симпатично, де в якому тільки зможуть набити. Якщо це буде фахове заключення комісії, то це вже буде вимога на всіх рівнях. А якщо у вас в області чи в місті 3-4 тисячі людей, заходите до мера міста, будь ласка, наведи там порядок. Він скаже, хто ти такий? Комітет народного контролю, дивіться. Ви говорите, добре, я пішов. На другий день заходить до нього, глянь вікно, там 2 тисячі людей. Пішов відсюди. Ми тобі не довіряємо. Ми народ, ти хто такий? Хто такий? Ті історії служби, пішло. Ми знайдемо дому. І ми другого не пустимо. Ми не будемо бити вікна. Просто це наше намір. Ми просто заставом прийшов другий день службовець. Одного, двох, трьох нагнали, всі остальні будуть точно тоді знати, що є така організація. Але ще раз говорю, це крайні кроки. Спочатку потрібно допомагати і включатися в процес роботи в Отечестві. Тому нам потрібні всі люди, які тільки є. Особливо це педагоги, тому що педагоги – це дуже освітні, освітні люди, і їх достатньо багато. І люди інших професій. Тому ми повинні відібрати, мені говорили, який критерій по возрасту. Я говорю, що людина вміє ходити, трезво розмовляти, трезво думати. Це вже наша людина, бо вона тільки дуже хотіла. Мотивації людей. Кожна людина має якусь мотивацію. Якщо це був депутат Верховної Ради чи депутат обласної ради, от, і він розуміє, що право належить народу, від держави лише закон, то депутат обласної ради від якогось округу балотувався. В цьому окрузі є його люди, знайомі, через яких він може підняти цю організацію. Цей депутат може знайти других депутатів інших скликань, чи діючих, чи інших, створює депутатську групу. Для чого? Для контролю за розходуванням бюджетних грошей. Так вони втіхаря розходують, а так вони будуть під контролем депутатської групи Комітету народного контролю. Як ви думаєте, ми вже включаємося в якусь роботу чи ні? Ми можемо ходити по хатах, а можемо і робити якісь реальні дії, але не взагалі, а досить целенаправлено. Тому перше питання – це організаційна частина. Якщо будуть питання, будь ласка, записуйте, якщо я на щось не відповів, я вам потім пізніше відповім. Всі говорять, всі хочуть бути контрольорами, і ніхто не хоче робити. І мені вже 53 рази це сказали. Я говорю, народ дає повноваження державним структурам, і не державна структура повинна в себе устраювати контроль сама. А народ, який дав державні повноваження, повинен контролювати. Але організацій досить багато. І ми якраз, у нас конкурентна, хороша конкурентна гра з другими громадськими організаціями. За що? За людину. Яка наша кінцева ціль нашої організації? Створити громадську організацію з особливим статусом. Що це значить з особливим статусом? Якщо люба держава має законодавчу, виконавчу, судову гілку влади. Як би ми державу не ганяли, прийде законодавча, виконавча, судова гілка влади. Що ми ганяємо? А оскільки ми делегуємо повноваження, ми повинні контролювати. На сьогоднішній день
самый важный боровский орган, на жаль, является Верховная Рада. Чему? Тому що вона приймає бюджет і ділить бюджет. Вона його не зарабатує. Вона його приймає і ділить. І вона ж назначає уряд, який потім вона ж сама її не контролює. Тому хтось же повинен це контролювати. Якщо зібереться 15-30 фермерів чи тисячу якихось держслужбовців, це одне. Якщо зібереться 50 тисяч комітету народного контролю в місті Київ і 50 тисяч Київської області, це зовсім друге. Чому? Тому що ми донесемо через своїх тисячників, сотників, десятників, донесемо цю інформацію до кожного члена нашої громадської організації, який повинен мати посвідчення. Тому контрольна функція дуже важлива. Якщо ми встаємо з кроваті і не знаємо, куди йти, і не контролюємо, як ми чи переходимо через дорогу, і не знаємо, куди йти, то ми вряд ли доберемося до роботи. Але який наш наступний крок нашої організації? Наступний крок нашої організації – це створення територіальна громада України. Є п'ята стаття Конституції, де написано, якщо ми вже забули, я вначалі говорив, що головним сувереном носієм влади в Україні є народ. Головним сувереном носієм влади в Україні є народ. Так, по політичним квотам і спіскам прийшли депутати в райраду, а так вони прийдуть від територіальної громади. Як ми бачимо роботу територіальної громади? Ми бачимо роботу територіальної громади, хто юрист тут, то все право ділиться на дві дуже великі частини. Це публічне право і приватне право. Органи публічного права, міськрада, адміністрація, президент і так далі створює нижестоячі органи публічного права, які створюють органи приватного права. Тобто приватні підприємці, підприємства і так далі, так далі, так далі. Так от, всі хочуть бачити територіальні громади як орган публічного права, щоб держава об'язательно там впливала. Якщо ви себе в хаті дивитесь телевізор, хто вам прийде в хату і говорить, що телевізор має бути не тут, а тут? Вінник стоять даже не тут, а тут. Це наше право. І в нас ніхто на нього не відбирав. Тому ми говоримо, що територіальна громада повинна бути створена як орган публічного права. Тобто територіальна громада сама повинна визначатися, який бізнес розвивати. Вона повинна всю територію взяти на облік, який в неї є, оцінити цю територію, взяти на баланс. Відповідно до господарського кодексу, там, по-моєму, 148 стаття, я його точно зараз по пам'яті не можемо сказати, там написано, що держава не відповідає за обов'язки територіальної громади, а територіальна громада не відповідає за обов'язки держави. Таким чином територіальна громада сама вирішує, визначається, як потрібно працювати на своїй території. Але можна людині дати комп'ютер, а вона не знає, як на кнопки нажимати. Толку з цієї передачі комп'ютерів. Наше завдання – допомогти створитися територіальній, допомогти створитися територіальній громаді і допомогти їй правильно зафункціонувати. Яким чином це ми можемо зробити? Через наші громадські приймальні, де будуть наші юристи, у нас будуть заступники по розвитку територіальних громад, і ми це їх обучимо, як це правильно робити, і на кожному місці це все буде зроблено. Якщо 18 територіальних громад в районі, створили 18 територіальних громад, вони самостійно визначаються з керівником району, розбираються, яка повинна бути міліція, хто там повинен керувати, суддю назначають далі. І закони цієї районної територіальної громади являються законом на цій території. Але це досить складне питання. Я з юристами по цьому питанню працюю 3,5-4,5 години. Тому звичайним людям я це донести майже не можу, але через наших керівників, заступників голів обласної, міської, районних рад по створенню територіальних громад, ми це доносимо дуже легко. Ми учимо. За 8 годин ми людину обучимо чинному законодавству і працюємо в правовому полі, не порушуючи ні одної букви закону. Це друге питання. І третє. Ну, створили територіальні громади, допомагаємо, так і так далі. Що робить центральний апарат Комітету народного контролю? Ми говоримо про наступне. Ми говоримо про те, що всі говорять, що треба владу переформатувати. Треба. Я завжди так говорю, треба її переформатувати, а так переформатовуй. Чи ти її не переформатуєш? Якщо ти знаєш, як це робити, бери, роби, чи ти не робиш? Ми їм наказом створюємо в Києві 25 комісій Комітету народного контролю. В ці комісії ми беремо фахівців, бувших міністрів, бувших директорів вузів, ректорів вузів, бувших
керівників главків, які в совершенстві володіють поставленою задачею. Водночас ми провели перше засідання по охороні здоров'я. Друге засідання ми плануємо провести по тарифікації ЖКХ, житлово-комунального господарства. Я думаю, що хоча б одну треть цього залу тарифи ЖКХ якось касаються. Але що ми робимо? Нічого ми не робимо. У нас друті ми платимо. Я був на Волині, ми проводили з Мирославом Івановичем Званюк, голова Волинського комітету народного контролю. Піднялась людина і говорить: Володимир Миколаївич, що потрібно робити? У нас на виході з крана собівартість 1000 кубів газу 1650 гривень, а ми в Волинській області платимо 7800 гривень, зразу не входячи в касу. 1650 на виході, ми платимо всі таку суму. Що нам потрібно робити? Я говорю, вам потрібно створити територіальну громаду. Все, що на території цієї громади, належить їй. Все. Не буде розпоряджатися кабінет міністра, а територіальна громада. Тому що це на її території зроблено. Це на її території знаходиться. І вона є повноправним хазяїном. Другого не дано. І потрібно це робити в рамках чинного законодавства. Правильно це вірно потрібно робити. Але ми говоримо про те, що ми створюємо зараз комісію у нас в Комітеті народного контролю. Ми говоримо про те, що два рази в місяць ми вже домовилися, будемо виходити на канал. Зараз ми вирішуємо фінансову частину цього питання. Вона надто складна, тому що ми громадська організація, нам вже десяток разів сказали, що нам може допомогти, якщо ми темпи розкрутимо в другу сторону. Не хочу розкручувати темпи в другу сторону, я хочу довести до того, що право належить народові, а державі лише закон. І тому, коли мені говорять, що в нас немає грошей, я говорю, в кого немає грошей? У кого серед сидячих немає грошей? У вас немає бумажок, а гроші у вас є. У кожного з вас є знання. Кожна людина має якусь ціну. Ви в садик ходили, на вас тратили на одежу, на вихователі, скільки з вас вложили. Ви в школу ходили, в парти, в будинки, вчителі отримали зарплату, у вас то або гроші. Ви в вуз ходили, ви проїдали, ви проживали, ви одежу одягали. І це все якийсь кошторис складає. Ви пішли на роботу, ви якусь соціуму, якусь пользу робили, ви маєте своїх друзів. На сьогоднішній день ми ж не учимо зараз з дитячої скамії. Наша задача зараз зібрати людей, які мають вищу освіту, але не всі підряд, а ті, хто хоче для отечества щось зробити. Хто сказав, що в них немає грошей? Якщо в мене немає бумажних грошей, я йду комусь купати огород. Якщо я хочу, щоб мені перекопали огород, я даю бумажку, тому що це все обмін енергіями. Але ми повинні гроші отримати не за те, що ми є такі красиві, а за послуги, оказані нашої організації. Тобто ми повинні зробити все для того, щоб а, до нас прийшли люди, б, нам повірили, і ми повинні послуги по захисту від нерадивого держслужбовця, але не від держави, не від отечества. Тому ми по-разному бачимо боротьбу з корупцією, тому що я вже говорив, що боротьба правительства з корупцією – це таке саме, як боротьба пчол проти мьода. Ми якраз бачимо це в подлинному варіанті, і ми допомагаємо державі в реальному часі боротися з корупцією. В реальному часі. Ми не маємо ще достатньо потужних сил, тому що наші організації чуть більше, ніж півтора роки. За півтора року ми вже в Україні бачите, що я вам пропоную. Я вам доношу інформацію, вона все время нова, нова, нова і нова. Ви зайдете в любу політичну партію чи громадську організацію, вам за 6 хвилин розкажуть якісь уставні требування, стань членом. А далі будеш приходити на собрання, і ми щось будемо рішати. А я говорю, задачу ставлю в часі. І ця задача поставлена в часі. Ми дуже зараз потужно підбираємо керівників, депутатів міських, обласних, сільських, селищних рад, щоб прийшли до нас найкращі люди, які мають свої зв'язки по округах, для того, щоб можна було залучити всіх людей до співпраці з нами. Це повинні бути найкращі люди, які хочуть щось для свого отечества зробити. Тому ми зараз готуємо програму на телеканалі. На телеканалі програму тарифікації ЖКХ ми запрошуємо міністрів і інших людей. Для цього я прошу всіх керівників обласних організацій, якщо це можна, керівників районів. Якщо ви купите мікрофон, він стоїть 220 гривень, де раз скинетесь, і у вас є комп'ютер, обикновенний, і є відеокамера, то ви з любого місця в студію, Львівська область, Харківська, Донецька, Луганська, з любого місця ви можете задати питання в студію і отримати відповідь із студії. Тобто ми зараз
працюємо з таким телеканалом, який віщує по всій Україні. Для чого ми це робимо? Щоб розказати, які ми умні і що ми знаємо, що тарифи завищені. Ми говоримо про те, що ці люди повинні сказати, де є недоліки. Ми запропонуємо, що зробити. І поставимо вимоги щодо сроку виконання цих завдань. І ці люди, які до нас прийдуть, ми їм якраз їх і попросимо, ми повинні мати відповідний факт, щоб приробили ноги цим документам. Хай ми не на 100% вирішимо питання, хай на 25%, але ми вирішимо на 25, на 30%. Питання діючі комісії ЖКХ в кожному обласному центрі України. В кожному обласному центрі України. Це не просто розмова. Це розмова про те, що бабушка з 1200 гривень, 730 гривень дає дорожчими руками, а в когось пенсія, не пенсія, зарплата керівника в Львівській області, я не пам'ятаю, чи район, забув за район, значить зарплата керівника 45-60 тисяч. Спасибо, спасибо. Але питання наступне. Ми ж це знаємо, ми до цього нічого не робили, а що будемо робити? Але щось не щось робити, наприклад, я вже проводив приклад. Давайте я хочу поїхати в Київ, там, чи хочу поїхати в Москву. Я зараз вискочу на вулицю, візьму відра, тряпки, буду вікна мити, мусор замітати, я швидко попаду в Київ. Треба не щось робити, треба робити цілонаправлену роботу, кожен по своєму напрямку. Тому нам потрібні всі. І сільгосппрацівники, і врачі, і економісти, і екологи, і так далі. Тому що це повинні, в комітеті народного контролю повинні бути створені групи. Це перше. І друге, ми повинні співпрацювати з усіма громадськими організаціями. Будуть вони підтримувати, чи вони будуть вже, ми їх за це будемо підтримувати, тому що вони піднімають якісь питання, яке потрібно для нашого краю. А оскільки ми всеукраїнська організація і ми обласна організація великого рівня, то ми допоможемо всій громадській організації, хочуть до нас приєднуються, хочуть з нами співпрацюють, і ми будемо допомагати. Але для чого ми створюємо цю групу? Тому що ми повинні виховувати свої кадри, Міністерство комітету народного контролю повинні використовувати свої кадри. І коли закінчується наша робота, нашого комітету народного контролю, де ми закінчуємося? Там, де ми вже побачили, що всі міністри, замміністри, люди, які працюють на отечество, вже цього добилися, то наше буде завдання всячески цим людям допомагати. Я вдячний. Дякую. Час, секунду. Тобто наша задача – вирости свої кадри. Хто сьогодні приймається майбутнім України? Раніше була руководяща, направляюча сила ЦК КПСС. Зараз її немає. Хто переймається? Президент не переймається, це публічна особа. Кабінет міністрів не переймається, бо вони все, по всіх отраслях від'ємний показник. Верховна Рада не переймається. Хто переймається розвитком цього дійства? То ніхто. Тому ми повинні створити або совіт старейшин, або якусь групу розвитку, або ще щось, яка повинна думати, як повинна розвиватися отечество, і давати вказівки Верховній Раді, щоб вона приймала відповідні закони. Що собою представляє Верховна Рада? У 2000 році був всеукраїнський референдум, де вже народ визначився, що парламент повинен бути двохпалатний, повинен бути 300 чоловік. Депутати сказали, хто такий народ? Ніхто. От він так. У нас і було 450 чоловік, так і є. І парламент не палатний. І з 2000 року парламент нелегітимний. Нічого не сидимо. Тому що ми ніхто. Ми фізичні лица, а коли ми станемо народом України, то тоді ми будемо вирішувати наші питання. Але ще раз говорю, наша організація надто бойова. Ми дуже точно підходимо до підбору кадрів. Ми говоримо, що всі кадри, які хочуть працювати на отечество, ми їх об'єднуємо. Хай вони приналежать до любої партії. Ми ні від тіля нікого не витягуємо. Але хай він приходить до нас і займає якесь конкретне звіно в роботі нашої організації, причому хай приймає участь, і це все буде публічно. Кожна людина, якщо вона приймає участь, наприклад, депутати допоможуть створити територіальні громади, це не комітет народного контролю буде створити, ми до цього відношення не маємо. Ми повинні допомогти людям отримати право і мати своє право. Якщо територіальна громада визначиться з ціною своєї територіальної громади, вона має вже баланс, а під баланс, і якщо створити бізнес-план розвитку європейського зразка розвитку цієї територіальної громади на 20 років вперед, то
то ми будемо знати. Тут вирощувати гриби, чи молочно-зерновий напрямок, чи ще якийсь напрямок, ще якийсь напрямок. Під цей бізнес-план ми повинні мати якихось спеціалістів, інженерів, механіків. Якщо потрібно, скажімо, розробити туризм, беремо, скажімо, самий такий вузенький напрямок – туризм. Треба знати, в якому стані аеропорт, які він літаки може приймати, що треба зробити, щоб були тяжкі літаки приймати, який треба обслуговуючий персонал, скільки потрібно шкіл, автотранспорт, дороги, куди провозити, де ці люди будуть жити, що їм показувати, обслуговуючий персонал там, фахівці відповідні, лікарі відповідні, зараз створюється купа робочих місць. Так от якраз ми виконуємо ту функцію, яку повинна виконувати держава, але ми її зараз ніяк не, яка вона є, така є, все, повинно через це. Кожен повинен починати з себе. Ми приходимо додому, піднімемо дитині од'явлену дитину, у нього майбутнього немає. І дуже обідно, коли я знаю, що щось треба робити, я все одно сиджу вдома. Це не до нас відноситься, тому що ми вже зібралися. От. Ми зібралися, я думаю, що більша частина в цьому залі все одно будуть однодумці, тому що методика, методологія і принципи підходів до вирішення питань у нас строго розкладені і закріплені за кожною людиною, яка повинна якісно виконувати ті питання, які перед нею стоять. Значить, ну от в трьох словах я вам попитався розказати, що собою представляє наша організація. Я її лідер Єгорський Володимир Миколайович. Питання, які я зараз вже вам доношу, це питання, які вже опробовані практикою. У нас дуже багато питань, які ми ще не опробували, тому я їх до вас доносити не буду. І ті питання, які є узконаправленими, наприклад, створення громадських приймань чи територіальних громад, ми це будемо вчити, навчати відповідних замінів, які будуть у відповідних голів райоблу, міськдерж, ну, міськадміністрація. Будь ласка, питання до мене. Доброго питання. Ви сказали, що в Україні створено більше 14 тисяч громадських об'єднань. Будь ласка, скажіть, яке має взаємовідношення або відношення до Всеукраїнської громадської організації Комітет народного контролю, бо ми маємо раду комітетів народного контролю. І на сайті зараз є інформація, там теж висвітлюється діяльність цієї організації і як співпадає діяльність цієї організації з нашою організацією. Спасибо за дуже приємне питання. Другими словами, у нас є в Україні дуже багато громадських організацій, які позиціонують себе як народний контроль. Хорошо це чи погано? Хорошо. Тому що кожна організація виконує свій кусочок. Є загальноукраїнські громадські організації. Наприклад, в Києві є Всеукраїнський народний контроль. Організація, яка працює з чотирма областями України. В них 80 чи 90 членів організації. Наша організація для керівників біля тисячі чоловік. Є громадсько-політичний рух Комітет народного контролю, яку очолює Добродомов. Ми з ними пробували знайти спільний язик, спільну мову, але ми розуміємо, що ці політичні рухи партії створені на період виборів. Але вони, скажімо, перерахували гроші 200 тисяч на телебачення областей України, і ці ролики крутять і до населення доносять, якщо вони такі є. На жаль, 200 тисяч гривень ми не можемо заплатити на телеканал кожен в Україні, щоб нас крутили, що ми організація. Тому ми вирішуємо це питання іначе. Ми говоримо про те, що ми конкуруємо добросовісно з цими об'єднаннями. Ми хочемо, наша організація складається з двох назв. Всеукраїнська Рада народного контролю, Комітет народного контролю. В Раду народного контролю я сьогодні запропоную, щоб ввійшли всі керівники обласних підрозділів, тому що керівник є відповідальним за всю область, і ми не зможемо зробити з'їзд нашої організації, коли, скажімо, Полтавська область, і вона вийде на проєктну мощність в кавичках, як це ми говоримо, буде 6 тисяч членів організації Полтавської області, в Харкові буде 18, в Києві буде 50 тисяч, і щоб ми не зібрали загальні збори. Це майже неможливо. Тому ми говоримо про те, що керівник області є відповідальним за область, він має право голосу. Це буде Рада народного контролю, Комітет народного контролю. І в нас є ідентифікація. Хочемо ми чи не хочемо, є Комітет народного контролю Добродомова, є Комітет народного, Всеукраїнська Рада народного контролю, Комітет народного контролю Єгорського. Тому хочете ви чи не хочете, я не перетягую діяльність на себе. Якщо людина
своєму напрямку в області, чи в місті, чи в районі, чи має якісь напрацювання, ми говоримо, що оця людина зробила оце в Комітеті народного контролю, Всеукраїнська рада народного контролю, Комітет народного контролю і ворства, тому що ми повинні все одно якось нашу організацію ідентифікувати. Тому ми співпрацюємо. Ну, ми їм відправили меморандум щодо співпраці, але вони на виборах думали, що вони займуть багато місць. Вони не зайняли. Ми спитали, я з керівником розмовляю, говорю, будь ласка, ви говорите, що ви громадсько-політичний рух, скільки у вас громадських організацій в реєстрі? Кого ви вже захистили? Я вам можу дати реєстр, кого ми захистили в кожній області, як наша громадська організація. Кого ви захистили як громадсько-політичний рух? На що майже відповіді я не мав. Ну, от я спілкувався не серед добровольців, не спілкувався з його представниками, тому що значить, ці люди то на виїздах і так далі. Але ми, скажімо, готові спрацювати в тих напрямках, де наші питання сходяться. І коли нам говорять, Володимир Миколайович, чим ви поможете, скажімо, якійсь партії, там, чи політичному руху, чи, скажімо, якійсь громадській організації, якими ми говорять, чим ми вам допоможемо. Я говорю, що ви не інваліди, ми з вами співпрацюємо на якийсь період часу, тому що в нас є задачі. Ви скажімо, займаєтесь екологією, ми теж займаємося в рамках екології, ми готові з вами співпрацювати. Хтось займається питаннями освіти, в рамках освіти і громадськими організаціями ми готові співпрацювати. Таким чином ми ідентифікуємося, ми самостійні, ми ні від кого не залежимо. І ще одне питання. Яке відноситься до цього питання, я вам дуже вдячний за нього, дуже гарне питання. Спрашують, а хто за вами стоїть? Я говорю, за нами стоїть весь народ України. Ні, ну понятно, що народ України, але хто за вами стоїть? Я говорю, в смислі цих людей, хто прийшов случайно до влади, чи як ви маєте виду? Так ми боїмося цих людей брати в Комітет народного контролю. А ті, хто за нами стоїть, це народ України, і ми донесемо ту інформацію, що ми дійсно, наша задача кожну людину в кожному селі, селищі, місті захистити від кого, в своєму отечестві захищати. Ще раз говорю, що ми не боремося не проти кого, ми допомагаємо державі, і ми захищаємо від конкретного держслужбовця, про якого не знає ні президент, ні міністр, ні замміністра. Хто знає, що це Іван Іванович краде? А ми знутрі це бачимо, де він украв. Який він столовок вирив, собі гроші забрав, рибу туди не запустив, яку школу він побудував, який стадіон він зробив, який турне з дітками провів, а гроші на це теоретично виділи 60 тисяч 80, забрав собі в карман і от читалося, що дітки ці гроші отримали. Дальше. Наступне питання до нас. Добрий день, Павлич. Я являюсь представником регіонального народного контролю. У мене таке питання. Створена громадська організація, дуже хороша громадська організація. І в мене є таке питання до вас. Відповідно до статті 255 адмінкодекса, громадські інспектори мають право ускладати адмінпротоколи і виносити. От на сьогоднішній день в Шевченківському районі у нас є 5 справ, де збитки по 1 600 000. От дуже дуже справи, ми вам їх передамо, що ви нам надали допомогу. Чи Мазурлюєво в нашій організації, яку ми створили, щоб були інспектори, які мають право відповідно статті 255 адмінкодекса, складати адмінсправи з подальшої передачі їх в прокуратуру суди. Тому що ми зараз стопнулися, коли ми не можемо довести до ума. Спасибо. Дуже гарне питання. Як говорить в Одесі, коли я закінчив Одеський університет, я люблю, поважаю за гарне питання. Перше. Я завжди привожу примір. Жіночка до боксера не піде драться, тому що він боксер. Якщо вона собі проведе 62 автоматчика, це знімуть передохоронителі з автомата, і вона його може положити на лопатки нефіг. Тому питання. Ви сьогодні піднімаєте дуже гарні питання, якщо це ви бачите. Ми робимо наступний чин. Ми підписуємо меморандум щодо співпраці лідера нашої організації, бачите. Друге питання. Відповідно до діючого законодавства, ви це маєте право робити. Третє питання. Ви даєте документ, до кого ви звернулися, а вам не надали відповідь. Четверте питання. Ми звертаємося в вищестоячу інстанцію, щоб нагнати цього керівника, який на вас не відреагував. Оце будуть наші дії. А для цього питання ми повинні мати членів організації. Якщо організація має своїх членів, і тоді вона має силу. Якщо в нашій організації 73 чоловіка, то 73 чоловіка питання не вирішать. Але ви дійсно піднімаєте дуже гарні питання, і мені приємно, що ви маєте такий бойовий дух. І з керівник ми підписуємо меморандум, ми розкрутимо
Полтавський обласний, Полтавський міський комітет народного контролю, тому що сьогодні перша зустріч. Я дуже молюся і дуже попрошу небо, щоб воно допомогло Полтавському обласному комітету народного контролю встати на ноги. Бо, дякуючи цій худенькій жіночці, вже в цьому залі сидять ці люди. Кожен із них вже є керівником. Тому, будь ласка, друг мого друга, мій друг, плече до плече, ми створюємо організації, і тоді буде вирішуватися чинне законодавство, тому що не може бути перед законом один рівний, а других сверх закону. Ви трошки підождіть з цим питанням. Підождіть, заберіть документи, до кого ви зверталися, і ви не отримали відповідей на які питання. Але ці документи, які у вас є, вони повинні бути фаховими. Я в минулому часі слідчий обласної прокуратури, то я вам скажу, що ви повинні зібрати, якщо навіть це фахівці, ці інспектори повинні бути фахівці. Але якщо вони не фахівці, підкріпіть ці матеріали фахівцями, яких ви запросите, вони повинні дати відповіді на ті питання, які ви поставите, і повинні дати підпис. Тоді ваше звернення, аналіз фахівців, звернення нашої організації, не переживайте, зроблять свою справу німедні. І попробують на нас не відреагувати. Можна ще чути до цього. Ну, я як професіональний інспектор зробив висновок, що ці землі належать колективній власності, адміністрації, але і екологічна, на 1 600 000 збитків. Але включили дурака, прокуратура, міліція, включили і сказали, що це нікому не належить. Розуміло, а дивіться, бачите, яке дуже гарне питання. Подивіться, наскільки гарне питання, розкажу чому. Тому що якби була там створена територіальна громада. Все у нас є. Добре, якщо є, то і так працює. Значить, мене з прохання, будь ласка, це частний випадок, є керівник, і якщо, щось вони не зможуть вирішити, але це юристи, це дуже грамотні юристи, вони мені дадуть матеріали, і всього-навсього знайомлюсь з ними. Дамо відповідні питання. Скажіть, як ви боретесь з кумовством, братовством і сватовством в Києві? Оце мене питання. Ви поміть, воно вже настільки наболіло. Спасибо. Ну, далі нікуди терпіти. На місцевому рівні. А там верху там. Розказуємо. Будь ласка. Наше питання. Скажіть, будь ласка. Проти чого ми можемо взагалі боротися? Кум – це китаєць, хохол чи киргиз, чи хтось такий. Це обикновені люди, які відповідно до чинного законодавства працюють на відповідних посадах. Наше завдання – дати фахову відповідь. Якщо, скажімо, це дві сестрички, вони рідня, одна працює керівником, друга – бухгалтером, і у вас проти них немає ніяких документів, а тільки то, що вони сестри, відпочиньте від цих мислів, тому що ніхто сестер не забороняв працювати. Питання в іншому, якщо хтось із них порушує законодавство, а у вас є на це відповідні документи, то ці документи, він друг, сват чи не сват, наша задача не боротися. Наша задача структурувати це все. Як ми структуруємося, тоді відповідні питання поставлять будь-яку людину, щоб вона працювала відповідно чи не законодавство. Можна? 5 секунд, 3 секунди на питання. У мене три питання, я зразу. Значить, в контексті того, що ми почали говорити за кадрову політику, ваша логіка говорила так, в вашому виступі, що ми підбираємо тих людей, які мають досвід, там, депутати там, чи ще в яких органах. Я практично так і беру. Але не є небезпека, вибачте, і в мене вже зараз бунт виник. Є небезпека в тому, що можуть попасти ті люди, які були корупціонери, які були все. Тому я пропоную вас робити якийсь монітор, робити якісь ці кадри треба перевіряти. Це раз, перше питання. Друге питання. Я би хотів почути, бо ви час не війшли від цієї теми і не зачепили, але це важливо. Ми недавно зібралися в конгресі громадських організацій в Києві, політехніки і так далі. Вони в результативній частині були прийняті ряд пропозицій, які стосувалися нашого комітету. Я би теж хотів би, як вони вирішити. Ще питання бурштину. Нас на Волині дуже гострий, ну ви знаєте в Україні. Значить, господарський кодекс, який ми часто теж статті говорили, там загальні положення, перша стаття говорить, що суб'єкти господарювання, там є 4. Є суб'єкт учасники господарювання, є суб'єкт господарювання, там значить фізична особа і місцева влада і регіональна. В деяких документах про корупцію виключена фізична особа, але в нас СБУ
самі фізичні особи. Тобто я фактично можу брати, і це філе п'ятно іде. Я, от я без просто їх пропозиції робив, ну, я давав це. Ще раз верніться до першого питання. Перше питання щодо кадрової політики, щоб там не попали корупціонери в команду. Хорошо. Відповідно до 5 статті Конституції, головним сувереном і носієм влади в Україні є народ. Цей народ в особі ПК керівника Комітету народного контролю призначає керівника обласного комітету народного контролю. Обласний керівник Комітету народного контролю повинен підібрати собі по духу людину, яка не є корупціонером із депутатів. Серед них багато корупціонерів, не заслужив багато. Люди, які відстоюють свої інтереси, бо прийшли до власті один раз. А багато дуже гарних людей. Тому ваша задача, коли ви берете для себе заступника з роботи з представницькими органами влади, представницькі органи влади – це депутати всіх рівнів, то ця людина повинна вам, як керівникові, відчитатися, кого вона взяла. І якщо ви бачите, що оця людина не підходить, то ви цьому керівнику говорите: клас, але самі я не згодна. Чому? Тому. Хай ці люди поки будуть просто членами нашої організації. Точка. Але ми не маємо права нашу організацію забороняти доступ. Якщо люди розуміють, ще раз, повинні розуміти, ми отримуємо посвідчення Комітету народного контролю. В Комітеті по цьому посвідченні сказано, що посвідчення дає право на проведення громадської експертизи в органі діяльності виконавчої влади на підставі статті 5 Конституції України. Це посвідчення дуже цінне і воно набирає сили. Прошу керівників всіх людей, дивіться, кому ми це посвідчення даємо. Ні, я не можу в Києві від Закарпаття до Луганська, до Харкова відслідкувати, хто є хто. Ми беремо приклад, на жаль, деяка інформація. Цілі дуже не працюють, але в Миколаївській області, наприклад, 10 часов вечора дитину відправляє за пиво, вона несовершеннолітня, то в кіоскі пиво продає, а це є з вікна, як Комітет народного контролю, 200 гривень штраф. Ви розумієте, ми не для цього створені. Але це все українець, і попробуй це все відслідкувати. Тому ми говоримо про наступне. Керівник області – це батько в області. І якщо ви говорите, що прийшов корупціонер, то в мене питання, де ви є, якщо він до вас прийшов. Тому ви підібрали до себе заступника не для того, щоб він був, а для того, щоб він виконував. Ми вибираємо людей по внутрішній потребі організації. Це нельзя сказати, що людина повинна мати такий рост, такий возраст, такий вес і такий пол. Це людина або відповідає нашим внутрішнім вимогам, а наша внутрішня вимога – це захистити отечество, тому що ми маємо відмінні показники по всьому. Ми вже являємося сировинним придатком, вже все. Тобто Україна уходить в свободному падінні. Хто це повинен підставити руки? Кожен із нас. Тому ми якраз собираємо кучу тих людей, які хочуть щось зробити, але не знають, з ким це робити. Мені говорять: Володимир Миколаївич, де це можна почитати? Я завжди говорю, от зараз вам говорю, як це я можу ці питання виставити, скажімо, в пресі? Який це повинен бути доклад, як прожити, щоб не роботи? Наскільки повинно бути сторінок? Ми це не можемо розказати, ми це можемо вивчити керівника. Якому ми дамо з кадрі всього нашого засідання, чому ми його дамо? Перше, ті люди, які мене не побачать, і я Полтаву приїхав, коли наступний раз приїду, не знаю, бо я буду їхати в інші області. Ті люди, навіть які сьогодні в залі, щось відволікло, про щось подумав і так далі, якась інформація не дійшла, то 5-6-7 разів звернувшись до цього кадру, до цих кадрів, які ми вам передамо, ви зможете відновити в пам'яті то внутрішній смисл роботи нашої організації. Але ще раз говорю, керівник, який стає на район, і його заступники, які відповідають за відповідний кусочок своєї роботи, він є головним відповідачем, що робиться в організації. І з нього спросу ніхто не знімає. На жаль, у нас громадська організація, ми не родились народними контролерами, і ми всі учимося. Якщо навіть з того, що ви хочете, ви зробите 24%, то ви вже зробите 24%, бо до цього не було. Але наша задача всіх разом, хто
зрозуміє, що це йому подобається, підібрати до себе собі подібних, тому ми говоримо, що саме цінне в кожній людині – це її записна книжка. Відкриваєте записну книжку і дивитесь, хто такий самий, як ви, і кого можна було б на яку, до чого запросити. Причому це може бути абсолютний фахівець з усього. З лісного господарства, скажімо, з екології, скажімо, з промисловості, з фінансів і так далі. Це саме краще підбирати педагоги і депутатів всіх рівнів, тому що це рівні люди, які вже пройшли. Але не всіх, кого не попаде. Тих людей, яких ми знаємо, що за цим питанням стоїть. Я приведу приклад. Без прізвищ. В одній з областей України одна людина працювала на ринку і, понятне діло, що якийсь кусок грошей заполучила. Вона цей кусок грошей незаконним образом получений взяла, зробила м'ясокомбінат. І на цей м'ясокомбінат взяли 500 людей на роботу. Він не вивіз ці гроші ні в Турцію, ні в Киргизію, нікуди. Він їх вложив, хай даже в м'ясокомбінат. До нього прийшла налогова служба і говорить: якщо ти нам скільки не даш, то ми тебе заблокуємо. Він не дав, його заблокували. Не важно, що там 500 чоловік на роботі. Наше завдання – не захистити його перед судом і одновидіти роботу, а посадити ту людину, яка це допустила. От задача Комітету народного контролю. Тому, коли до нас звертаються люди за захистом, то наша задача не отстояти його в суді. Наша задача одлупити того, хто допустив цю ситуацію, і нагнати. Один раз, двох, трьох, чотирьох людей нагнав, всі остальні швидко стануть у норму. Це наша внутрішня потреба, але питання теж ми повинні дуже розбиратися. Перше, ми не повинні звертатися на людину, якщо вона нам не подобається. Ми не можемо, навіть якщо люди до мене приходять, вони мені не подобаються, але вони можуть щось зробити для організації, вони вже наші люди, раз. І друге, є випадки, коли людина взяла кредит під щось, заложила своє імущество, не получилося. Вона тут йде до нас, захистіть мене, бо в мене відбирають там житло чи ще щось. Ми не включаємося, бо до мене позвонили із цього, із Броварів, що сусідки хату одібрали. А позвонили з Миколаєва, що судиться з сестрою, батько помер, там дом відбирають. Ми не є юридична консультація, доми там позадоми. Наша задача суспільна, ми організація, ми суспільна структура. До кожного з нас повинна бути мотивація. Керівник району, який зараз є з Комітетом народного контролю, він повинен стати, коли ми станемо організацією, а ми станемо організацією з особливим статусом, тому що ми набираємо надпотужної роботи, і в нас конкурентів немає. Якщо наша робота в організації – це їзда на велосипеді. Якщо нам тяжко крутити педалі, значить ми йдемо вгору. Тому якщо людина якесь питання не може вирішувати, це не значить, що це питання не вирішене, не можна вирішити. Це значить, що у людини є недостаток хисту і куча договорів. Якщо у нас є можливість, а ми її не використали, то хтось після нас її все одно використає. Наші можливості не можуть бути невикористані. Тому ми збираємо команду гравців, це командна гра, це елітна гра, це люди, які дійсно переживають за отечество і хочуть зміни зробити і за це щось отримати. Ми говоримо про наступне. Якщо на селянському подвір'ї немає живності менше, як на 200-300 тисяч доларів, то селянин взагалі не повинен платити ніякого нового держави. Тому що багато Петро, багато держави. Тобто ми повинні говорити про маленький дом, село, селище, місто. В обласних центрах ми повинні створити громадські територіальні громади, тому що розбазарили всі підприємства в усіх областях України, їх розбазарили. Чому? Тому що кожен сидів вдома, і це як би до нього не касалося, не розуміючи, що це його грабують особисто. Які ще питання? Я прошу вибачення, що я так довго відповідаю. Я хочу максимально донести інформацію внутрішнього бачення. Будь ласка. З цим питанням, наприклад, я громадський контроль представляю, громадську всеукраїнську організацію, тому працюю ми давно. Це Волгина організація, він зараз припинив таку дієву роботу, але як юрист в даний час він тоді займався ЖКХ. У мене питання таке до вас. Скажіть, як ви бачите про те, щоб допомогти сьогодні територіальним громадам всієї України, які сьогодні створюються? Щоб було виконання чинного законодавства з таких питань. Зараз треба зробити обрахунок, чим володіє кожна територіальна громада, яке не виконується, хоча це й було в законі, і жоден мер міста не прийшов з тим, щоб
щоб територіальна громада знала, чим володіє територіальна громада. Це перше питання. Друге питання, яке також касається всієї України, це нелегітимний сьогодні НКРЄ, що привезли, що принесли туди, те затвердили. Але за цим всім ховаються наші комунальні підприємства, теплоенерго, газопостачання. І ці тарифи сьогодні настільки непрозорі і не допускають. Ну, я вам потім надам, з ким ми спілкувалися на житлове. Це Кучеренко, це Храбров, це Київляни. Але воно далі не йде. Ось я дивлюсь, а Яценюк робить те. І та корупція в субсидії, що сьогодні озвучує, що 35 мільярдів. Ні, зараз я ще питання поставте, що субсидія сьогодні остається у людям, вона якось... Дякую. Я хотів вас попросити про наступне. Перше, ми сьогодні не розглядаємо питання ЖКХ, хоча я на це вам питання відповів. Друге, якраз ми не можемо допомогти територіальним громадам в прямому виявленні. Чому? Якщо я, наприклад, йому хочу допомогти, я, будь ласка, не відповідаю. Він говорить, на що ти мені надає своєю допомогою? Якщо він таке скаже, на що ти мені нужен? Як я йому допоможу? Ми говоримо про наступне. Ми створюємо громадські приймальні в кожному районі. І ця територіальна громада повинна стати членом нашої громадської організації. Посвідчення члена стоїть 30 гривень, але на весь час. Але ці люди стануть під захистом народного контролю нашої організації. На що? Тому що наше бачення геть інше. Ті територіальні громади створені як юридичні лиця, а це приводить до того, що це абсолютна помилка. Ми говоримо, що територіальна громада повинна бути як орган публічного права. Вона сама повинна визначати народжування і смерть, вона сама повинна визначатися з бізнесом. Але як це робиться? Ми даємо проєкт нашого статуту. Якщо ми вчимо цьому через наші громадські приймання, бо тому що все треба робити в рамках чинного законодавства, не як нам захочеться. Тому наше завдання створити територіальну громаду як орган публічного права. І як орган публічного права, вона не підчиняється на меру міста нікого, вона сама визначить цю територію. Наприклад, сільська рада має 2000 чоловік. 1001 людина зібралася і підписала статут, всі інші автоматично становляться її. І коли ця територіальна громада створена як орган публічного права, вона сама собі стала бухгалтерією, сама общитує свою територію і сама собі стала на баланс, тому що вона є хазяїном, реальним хазяїном цієї території. Якщо це територіальна громада як орган приватного права, як ще зроблено, то маємо те, що маємо. Там землю заберуть, там стовбур заберуть, там ще посадку заберуть і так далі, тому що воно нічейне. А тоді буде чейне. А для цього ми говоримо, що територіальна громада повинна створити люди, які землевпорядники, які знають, скільки на цій території землі взагалі, скільки держзапасу, скільки під будинками, скільки під присадибних земельних ділянок, скільки є спашні, скільки є посадок, де проходять державні лінії електропередач, і там ми не можемо приватизувати, де проходять державний трубопровод, і ми там не можемо приватизувати, ми можемо державні. Там дуже багато питань. І це тема восьмичасової програми, яку я сьогодні не включу. Для цього ми учимо людей, заступників комітету народного контролю з питань розвитку територіальних громад. Для того, щоб їх розвити, людей треба навчити. Раніше була школа комунізму, школа комсомола, школа профсоюзу, а зараз ніяких школ немає. І якраз через громадські приймальні ми і через наших юристів ми будемо допомагати територіальним громадам, як правильно себе реалізувати, не як захищатися. От кого захищатися? Захиститися, якщо щось украв і так далі. У нас є юридичний нігілізм, ми допомагаємо це зробити. Більше того, я до Волги звертався декілька разів, ми рюмку чаю з ним пили і так далі. Я йому запропонував, давай в'єднуватися. Я навіть не сказав, що давай я буду керувати, ти до мене заступник. Я сказав, давай ти будемо працювати. Тому що у нього була дуже хороша тепла організація, яку, на жаль, мороз потопив. Ну, не мороз, я не знаю, там ні, ні, варіант. Так. Значить, я не буду говорити, бо я в цьому участі не приймав. Я не буду на людину говорити, це не моя, я цього не знаю. Але я йому вже пропонував. Я руку дружби подав, назад її ще не отримав. Тому ми підтримуємо, питання. В тому числі, навіть як людей. Все, будь ласка, все, питання. Значить, ви не почали відповідь, як допомогти територіальній громаді? Я скажу, чому, що... Зупиніться, будь ласка, я дуже вас прошу. Прокуратура мала.
значить, прокуратура ніколи не буде цим займатися, тому що прокуратура обслуговує народ України, не населення. Прокуратура працює в рамках того законодавства, яке її попросить. Тому ми зараз, коли людина б'є собаку палкою, то собака кусає за палку, вмісто того, щоб кусити за людину. Ми ще говоримо про наступне. Ми бачимо тільки те, що ми бачимо, на самом ділі питання лежить не там, де ви його задаєте. Тому питання є у нас керівник власної громадської організації, це юрист. Це питання, вона дає відповідь на це запитання, вона дуже кваліфіковано дасть. Але в нас немає ще фахівців відповідних, яких ми навчили. Ми тільки з кожної області потребуємо немедленно нам дати керівників, заступників з розвитку територіальних громад і громадських приймалин, де ми їх навчимо механізми, методики цієї роботи. Будь ласка, які ще питання? Все. Я, мабуть, замучив всіх, ви сидите. Давайте поступимо так. Всі продумають, які запитання вони хочуть надати, в письмовому вигляді нададуть. Ми розглянемо, як будуть такі питання, що необхідно вашої допомоги, ми тоді звернемося до вас. Я вас дуже попросив. Перше, я вам виклав бачення, яке вже напрацьоване. Воно досить оригінальне. Ви дивіться, ви слухаєте от мене, да? Все время получаєте нову інформацію. Я вам 40 минут чи годину, чи скільки вже працюю, я вам не описую, який в Україні бардак. Я вам все время говорю, чим ми повинні займатися, способи, підходи, механізми. Тому люба думка дуже цінна. Будь ласка, не думайте, що якщо ви щось не так скажете, як я думаю, я зразу вас буду критикувати. Неправда. Ви маєте свою думку. Ви мені проще, бо я в цьому... Я теж народився комітетчиком народного контролю. Ви подивитесь відеоролики і ви ще раз продумаєте, ми цьому научимо. Але ми ні в коїм чином не стараємося задавити чиюсь точку зору і підібрати під свою. Різниця тільки в тому, що якщо людина використовує громадську організацію для вирішення своїх особистих питань, там міліції, прокуратурі чи ще де, ми проти цього. Але коли ми працюємо, якщо нашу людину обідали ці структури, то ми якраз піднімаємося комітетом народного контролю, тому що нашу людину обідали. І чому? Тому ми говоримо, будь ласка, наша основна ціль – кадри, члени організації. Якщо у вас членів організації в кількості 3 чоловіка, то ви є фрейдером. Якщо в кількості 3 тисячі чоловік, ви полковник. Тобто, скільки ви способні за собою повести людей, ми то й важимо, скільки з нами стоять людей відповідного фаху і так далі. Всі мене спрашують про мотивацію. Ще раз звертаюся. Де нам брати гроші? Питання на що? Якщо нам потрібно керівнику області чи керівнику району гроші для того, щоб ми функціонували, а ми повинні бути їм цікаві як організація. Вони нас повинні побачити партнерів і людей, які реально їх захистять. Після цього вони реально можуть нам допомогти в офісі і так далі. Питання офісів. Все, що є, скажімо, в будь-якому місці, це будинки громади. Апелюють наші опоненти, міськрада, райда, сільрада, тим, що других громадських організацій теж дуже багато, тому всім ми приміщення не роздамо. Вони праві. Тому що коли ми приходимо в кількості 7 чоловік, це одне. Коли ми приходимо в кількості 7 тисяч чоловік, це друге. Тоді ми являємося організацією, яка має право на частину будинку. Профспілка там, і так далі, так далі. Питання роботи співпраці з правоохоронними органами. Перше, ми говоримо про те, що ми допомагаємо правоохоронному органу в виявленні протиправних дій. Ми спочатку допомагаємо. І друге питання, ми вимагаємо, коли ми звернулися, а нас не відреагували, але це не питання кумовства етики, це питання честі і достоїнства організації тієї людини, яка звернулася. Коли ми будемо мати реальний захист, керівники районів повинні переписати весь бізнес, який є в районі, керівники міста, весь бізнес, який є в місті, керівник області, весь бізнес, який є в області. Для чого? Для оказання послуг, захисту і допомоги, тому що вони на себе зарабатують, а ми їх при цьому повинні захищати. Це якби дуже трошки несправедливо, тому що ми працюємо на всіх, а і на нього в тому числі.
Ми повинні взяти на списки всіх депутатів всіх рівнів. Ми повинні взяти на списки керівників АТО, керівників афганців, інші керівників інших громадських організацій, заступник із ЗМІ повинен донести наші ідеології. Зайдіть до мене на сайті Вольський Володимир, в мене куча статей, які читаються дуже важко і неприємно, але там дуже багато такої інформації, що я тут не можу донести за браком часу, ви читаєте. Ця інформація неприємна, але ви її повинні нею володіти не для того, щоб ми умніші від других, а для того, щоб ми повинні поставити цілі, і ми повинні обнадіжити людей, що ми способні їх достигнути. Це командна гра. Досягти. Якщо ми включимо людей, які нам допоможуть, нам треба двигуни, а не тормоза. Ми не повинні за собою нікого тягнути. Ми повинні брати тих людей, які дуже хочуть, які хочуть щось запропонувати. В рамках внутрішньої логіки нашої організації ми їх повинні кудись включити в роботу нашої організації. Ми не відмовляємося ні від кого. Крім людей, які алкоголіки, чи якісь протиправні діяння роблять, чи розворовували це отечество, чи там продавали людей, чи займаються водкою, чи. Будь ласка, Матвій, вас запитання ще. Все? Володимир Михайлович, можна ще одне питання? Ви сказали, що організація має відокремлені свої підрозділи. У мене питання такого порядку. Яку адміністративно-господарську діяльність ведуть ці підрозділи і як вони ведуть свою фінансову діяльність і як воно взаємопов'язано в зв'язку з вашою вертикальною структурою? Спасибо, дуже класне питання. Перше, не громадська організація, у нас не бізнесова організація. Громадська організація не займається бізнесом, але громадська організація повинна за що чого жити. По положенню про відокремлення підрозділів написано, є у нас статут, де написано, жорстко писано, як ми побудовані, є у нас положення про відокремлений підрозділ. Як створюється відокремлений підрозділ? Дякую за запитання. Перше. Відокремлений підрозділ повинен мати наказ на відкриття відокремленого підрозділу, статут нашої організації, завіреної організації, і ці всі документи є, положення під відокремлений підрозділ, положення про громадську приймальню, наказ на відкриття громадської приймальні, наказ на керівника відокремленого підрозділу, наказ на керівника громадської приймальні, документ про те, що ми зареєстровані, документ про те, що ми не облагаємося нового. Організація, в принципі, живе за счет внесків, але ми не ставимо взагалі на меті утримувати організацію за рахунок внесків, тому що це некрасиво. Ми не будемо нічим відмічатися в інших політичних партій, політичних формувань. Ми оказуємо послуги по захисту населення, а за послуги треба платити. Як ми це бачимо? Ти зайдеш у юридичну консультацію, вона скаже, що подати позовну заяву в суд треба 1850 гривень. Наші юристи говорять 1450 гривень, тому що ми все одно робимо послуги. Якщо загнали машину комусь помити автомобіль на станцію техобслуговування, а там ваш друг, він її, ви все одно йому заплатите, хоча він більш качественно помиєте далі, ви заплатите, ми вказуємо послуги. І за зниженої ціни ми говоримо, що стань членом нашої організації. І 20% від роботи громадської приймальної ми залишаємо на розвиток організації. Чому ми говоримо 20%? Тому що за рахунок того, що є юридичні консультації, до них звертається одна кількість населення, а за рахунок того, що ми громадська приймальна організація, і організація осуществляє захист, крім громадської приймальної, до нас прийде геть інша кількість людей. Ми говоримо про те, що юристів ми беремо як приватних підприємців. Тобто должен бути приватний підприємець з однієї сторони, а з другої сторони він повинен бути член нашої організації. Як приватний підприємець, по діючому законодавству, по-моєму, до 1,5 мільйона гривень він може мати приймати на річні гроші. І ми створили робоче місце в нашій організації, ми його навчили працювати в нашій організації, і ми його поможемо, щоб він кусочком нам допоміг. Це раз. І друге. Коли ви оказуєте, ми оказуємо послуги по захисту любого фермера і так далі, там гроші йдуть не 3, не 5 тисяч місяців. Вам пожертвують і на ксерокс, і на телефон, і на бумагу, і інші вам зроблять проплати за вас, тому що ви оказали гарну послугу людині, ви її захистили.
Тому ми получаємо гроші виключно за те, що ми зробили, а не за те, що ми є такі красиві. Якщо ми оказали послуги, якщо ми нужні, нам люди заплатять. Якщо ми не нужні, значить ми не нужні, чому ми тоді збираємося. От таким образом ми бачимо складову в фінансуванні нашої організації. Але ми, з другої сторони, залучаємо людей, бізнес-структуру, які розуміють, що ця організація захищає інтереси їхні, в тому числі. Нам сьогодні потрібно проплатити ряд там приміщення, так далі, що ми повинні мати заробітну плату. В усьому случаї секретар і голова повинні мати заробітну плату. Для цього ми відкриваємо окремий підрозділ, тобто громадську приймальню, яка має отримати заробітну плату. Цей механізм в кожному конкретному случаї обсуждається окремо. Ще які питання, будь ласка. Я добавив до цього питання. Мене цікавить, як відповідає по своїй господарській діяльності, тоді відокремлений підрозділ по своїй господарській діяльності по вертикалі. Тому що по керівному складу у вас вирисовується підпорядкованість, а по господарській діяльності дишать ви. Значить, це робиться наступним чином. Спасибо. Це дуже хороші питання, будь ласка. Ну, все нормально. Спасибо. Значить, це дуже розумне питання. Це хороші питання. Значить, заключається воно наступного. Для того, щоб зареєструвати відокремлений підрозділ, реєструє його не Комітет народного контролю, реєструє його держава. Ми тільки призначаємо наказом і звільняємо наказом, але реєструє все одно його держава. Для того, щоб зареєструвати відокремлений підрозділ, не заступники, а тільки керівники області, міста, місторайонного підпорядкування району. Керівник має написати своє прізвище, свій ідентифікаційний код і адрес приписки організації. Він нам направляється в Київ, ми його даємо в Шевченківський район. Шевченківський район робить запит в Полтавську область, чи є така фамілія, чи є такий ідентифікаційний код і чи є така адреса. Получає відповідь, що так, і вони нам дають форму 5 завірену державну. І тоді, коли вам дають завірену державну форму, то ви можете, маєте право відкривати розрахунковий рахунок і ним пользуватися, до вас йдуть ці внески. Але в положенні про відокремлені підрозділи написано, що керівник відокремленого підрозділу одноосібно несе фінансову відповідальність. Тому тут треба дуже мати бухгалтера. Якщо ви тільки почали залучати гроші, ми можемо залучати гроші благодійні внески там, і так далі, але ви вже за них несете персональну відповідальність і несете всю відповідальність в рамках чинного законодавства. Хоча ще раз говорю, Комітет народного контролю може створювати органи господарської діяльності, але в самій організації це відповідно до статуту ми цього не робимо. Але всі керівники районів повинні дати це відносно до керівника області, дати список керівників районів, їхні прізвища, ідентифікаційні коди і адрес приписки організації. Чи можна приписувати вдома чи ні? Можна, але не бажано. Тому що ми не знаємо, це керівник буде працювати чи ні, він приписаний, організація приписана його дому. Ще які питання, будь ласка. Зрозумію, вас замучить, тоді 20 хвилин перерив. І думайте над питаннями. І дальше ви це все.